Доброго дня, вітаю всіх. У цьому відео я хочу розповісти про допомогу при переїзді, яку саме надає Бельгія. Ось. Також залишу посилання під цим відео на сайт, де можна подивитися, почитати про цю допомогу, та де скачати документи, які необхідні для подачі цієї заяви. Так. Ця інформація стосується не тільки українців, які знаходяться в Бельгії під захистом тимчасовим, а й всіх людей, які не мають свого житла та змушені або орендувати, тобто не або орендувати, а орендувати житло. Тобто ця допомога надається при оренді житла. Як цей процес проходить у Фландрії, я не можу вам розповісти. Я розповім, як цей процес проходить в Волонії. Тому глядачі, які знаходяться у Фландрії, потрібно буде самостійно звертатися до житлових фондів Фландрії для засування цього питання. А зараз розповім саме про тих людей, які підпадають під дію цієї директиви, цієї допомоги. Це люди, які саме до моменту укладання договору оренди на житло жили або у гуртожитках, або у тимчасових центрах, притулках. Ось. Цю заяву ви можете надіслати в період до 6 місяців з моменту укладання договору оренди. Тобто, коли ви підписали договор оренди на житло, з цього дня відраховується півроку на подачу цієї заяви. Зараз я розповім, що саме потрібно для подачі цієї заяви. По-перше, вам потрібно буде її скачати та роздрукувати з сайту фонду Ліжмо. Там десь, не десь, а точно 8 аркушів. Ось. З цих 8 аркушів перший і 2 останніх вам потрібно не будуть. Тобто вони будуть в зразку цієї заяви, але по факту там на першому листі куди звертатися, що це за заява, і на 2 останніх там будуть лише номери телефонів, про фонд, про допомогу. Тобто ця інформація, вона загальна. Ось. Тому, по-перше, це роздрукувати цю заяву, щоб вона у вас була на руках, на аркушах вже. Так. По-друге, йдете в СІПС до свого інспектора та записуєтесь на рандеву, або які вам умови нададуть для цієї зустрічі, або зразу повідомте, що ви бажаєте відправити цю заяву. І також дуже важливо, я ще раз повторюся, що подача цієї заяви повинна вами бути здійснена не пізніше, ніж півроку після того, як ви вже орендували житло. Ось. Тобто, якщо ви в цей термін попадаєте, то ви ще можете подати цю заяву. Може це бути вже 5 місяців і 25 днів, ви ще можете подати цю заяву. Тому що у вас буде доказ, це письмо, звернення, тобто півроку вам дається. Ось. Так, ще в цій заяві там повідомлено, що коли ви роздрукуєте, ви побачите, звісно, що вам повинен допомогти в її складанні працівник СІПС, тобто ваш інспектор по місту проживання. Тому ви складаєте разом з ним, і він відправляє цю заяву до фонду Ліжмо. Ось. Так, зараз розповім, що потрібно з собою мати для складання заяви. По-перше, це карта А, ваше бельгійське посвідчення, потім банківська карта. Також ви повинні мати ваш договір оренди старий, де ви вже мешкали до цього, або якісь документи, які це підтверджують. Щось повинно бути, залишитись у вас на руках, або запитати там, де ви жили до цього, щоб вам надали якісь документи.
Ну, якщо будуть якісь питання, це вже з'ясовуйте з вашим інспектором. Та обов'язково ваш новий договір оренди на нове житло, де ви мешкаєте вже зараз. Ось. Так, трохи розповім про цю допомогу. Ця допомога складає 400 євро. Вона надається на 2 роки. Також в директиві прописано, що індивідуально розглядається, тобто можливо продовження. Ну, взагалі вони чекають на те, що людина або знайде соцжилье, або поміняє свій статус. Ну, я так вважаю, це виходячи з закону. Так. Ваша заява буде розглядатися десь приблизно 2 місяці. Взагалі це створено для того, щоб вам відшкодувати ту частину грошей, яку ви сплачуєте за оренду нового житла, тобто різницю між гуртожитком і вже орендованим житлом. Ось. Якщо у вас, наприклад, щось буде змінюватися, коли ви вже надішлете цю заяву, то ви обов'язково повинні повідомляти центр Ліжмо. Ну, які можуть бути зміни? Зміни – це переїзд на нове житло або переїзд на соціальне житло. Вже допомога не буде надаватися, якщо ви перейдете на соціальне житло. Так. Ну, або зміна вашого статусу. А також, коли заміните карту А на нову, теж потрібно буде повідомляти. Ось. Я маю надію, що ця інформація вам допоможе. Де скачати заяву, я залишу під відео. Дякую за підписку на свій канал у Ютубі. І буду радий, якщо вам ця інформація допоможе. Велика подяка бельгійському суспільству і королівській родині в підтримці українського народу на їхній землі. Бон Ноель, бон ані. І зі святами усіх, хай Бог допомагає, скорішого миру і процвітання усім. До побачення.